Фільм про зухвалу екоактивістку Хатлу. Під псевдонімом Горянка жінка веде самостійну війну з місцевим алюмінієвим заводом, який завдає шкоду навколишньому середовищу. Вона ризикує усім, але ситуація змінюється, коли в її житті з'являється дівчинка-сирота з України. Генеральний продюсер кінокартини Сергій Лавренюк каже, що фільм цікавий українському глядачеві, адже в сюжеті цієї стрічки згадується наша країна та звучить українська музика. Завжди важлива історія, важлива еволюція героя і його відчуття світу, яке довкола. Тому насправді треба просто його дивитися і відчути. А музичний супровід, який ми отримали про Існоканському фестивалі, це настільки вражає і підсилює ефект цієї історії. Хоч стрічка ісландського режисера, але над ним працювала наша знімальна група. Голова Держкіно України Пилип Іллєнко каже, що цей фільм – вдалий приклад співпраці копродукції. Це такий спосіб нашої інтеграції в європейський кінопростір в культурному і виробничому плані. Враженнями від перегляду фільму діляться франківчани. Фільм просто розкішний український фільм. Це насправді спочатку була така у нас трошки скептицизму, але насправді викликає дуже багато емоцій і під час стрічки, і в кінці дуже сильні емоції. Хотілося плакати, стримувалася. Дуже цікаво, неординарно і взагалі правда житті. Мені дуже сподобалось. Вищий пілотаж. В український прокат фільм «Гірська жінка на війні» виходить 16 серпня. Кирина Борисевич, Роман Кочержук, UA Карпати.